в районі напружена ситуація з коронавірусом, дуже багато хворих важких кисневого залежень. В нашому відділенні зараз перебуває 32 хворих, половина з них кисневого залежних. Є частина 5 хворих важких. Вони є на центральному кисні і також вони не тримають сатурацію. Передню зміну в нас пішло 22 балони, а мої попередники використали 24 балони. Так що залежить, наскільки важких хворих відділення. Ну, важко, як фізично важко, тому що дуже важко працювати в костюмах 6 годин, не роздягаючись у масках, важко виходиш мокрий. І це і дуже важко морально, тому що і хворі, і важкі хворі, молоді важкі хворі. Всі хвилюються, всі переживають, треба, щоб бути психологом, кожного заспокоїти. Багато з родичами спілкуватися, бо родина теж хвилюється. Я не хворів до того нічого, просто сказали, хтось хоче вакцинувати. Робочі Кіровської лікарні, медики, хто хоче. Нас записували. Вакцинувався я. Вакцинувалися, то наша як-то швидка. Все добре було, вакцинація пішла добре. Тим самбарі. Все, я приїхав додому і десь там того тижня, хто не пам'ятаю якого то. Температура 39, 38, я не знав. Я трохи ще вдома провідався 3 дні. І потім вже не витримав, і все, і п'ятниці. Мене швидка забрав. Всі медпрацівники, які якимсь допомагають тим людям в такий тяжкий час. Хочу висловити щире людське подяку. Тільки і земний уклін, щоб їм Мати Божа дала здоров'ячка їм, всім їхнім сім'ям, щоб вони могли ще тих людей якось потрошечки тут спасати і рятувати, бо час дуже тяжкий. І вони роблять дуже велику неоцінену роботу.